Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі, долучайтеся до нашого ефіру, це програма «Між нами». Ну, а власне, як долучитися до телеканалу «Суспільне Запоріжжя», до хвиль Українського радіо «Запоріжжя», ну і окрім того, ви ще можете долучитися за допомогою діджитал-платформ «Суспільне Запоріжжя» ютуб-канал і наш офіційний сайт zp.suspilne.media. Під час карантину, спричиненого коронавірусом, проблема кредитування загострилася. Аби виправити ситуацію, уряд спробував розширити ініційовану президентом державну програму «Доступні кредити 5-7-9», щоб допомогти малому і середньому бізнесові вижити та зберегти робочі місця. Між тим, працівників продовжують переводити на дистанційну роботу, відправляють у неоплачувані відпустки або звільняють. За час карантину безробітними стали понад 500 000 українців, тож позичальники опинилися у фінансовій пасті. Але люди продовжують брати кредити на плату житлово-комунальних послуг та інші потреби. Йдеться на сайті Радіо Свобода. Чому ж, маючи борги, запоріжці продовжують брати кредити? Що таке кредитоманія і як правильно будувати свою особисту кредитну історію, дізнаємося сьогодні. З нами в студії Андрій Тимошенко, адвокат Ради адвокатів Запорізької області. Вітаємо вас. Доброго дня. І також з нами сьогодні Леся Залановська, кандидат психологічних наук, психотерапевт, доцент Національного університету Запорізька політехніка. І вас вітаємо. Доброго дня. Отож, щодо карантину, як він вплинув на кредитування саме в Запорізькому регіоні? Це до кого? Це до вас питання. До мене питання. На мою думку, негативно він вплинув, оскільки, як ви самі сказали, і це і фактом, що наразі дуже багато людей втратили роботу, втратили постійне джерело доходу, і доволі часто вони звертаються за допомогою до кредитних організацій, яких зараз тільки стає більше і більше. І якщо взяти вашу статистику, вашої практики, чи українці фінансово грамотні, часто до вас звертаються з тим, що неправильно оформили або не догляділи якісь пунктики у договорах під час кредитування. При оформленні договору кредитування вам не дадуть можливості оглянути його нормальним чином, вичитати. І взагалі пересічний громадянин не в змозі, на жаль, як мені здається, не в змозі оцінити всі ризики, які приховані в цьому договорі. Тут треба або вищу фінансову освіту, або вищу юридичну освіту і упорство в вичитуванні цих моментів. Тому мені здається, неправильно буде сказати, що українці є фінансово неграмотні. Мені здається, правильніше буде сказати, що банки є дуже хитрі в цьому моменті, в моменті укладання договору та визначення процентних ставок. І, на жаль, на цей гачок банків, фінансових організацій різного роду і потрапляють українці. Якщо це є фінансово неграмотним, може бути, але мені здається, це не зовсім вірно так казати. Скажіть, будь ласка, а чи може клієнт банку прийти, оформлюючи кредит з юристом, наприклад? Це дозволено? Я думаю, без проблем. Тобто ви радите, чи все ж таки не радите звертатись людям за допомогою до юристів, щоб дійсно зрозуміти, чи це буде пастка фінансова, чи ні, в подальшому? Чесно кажучи, я не вважаю за необхідним бути присутнім у юристу при укладанні цього договору. Вам не дадуть можливості внести в нього якісь зміни, не дадуть вам можливості якось чином впливати на процентну ставку. Вам скажуть, якщо вам не подобається, все добре, ми вам кредит це не дамо. Люди тут йдуть за грошами, як правило, за грошима, а не за розбором тонкості юридичних або фінансових. Йдуть за сумою. Як правило. Пані Лесю, люди йдуть брати кредит, тому що такі гроші легкі чи ні? В якійсь мірі так, легкі. Якщо казати, що довгий час брати кредит, це було щось таке сором'язливо. Так? На сьогодні, нині народилася така нова мораль, мораль випереджаючого споживання по відношенню до накопичення. Тобто ми говоримо про те, що сьогоднішнє суспільство, молоде суспільство не звикло чекати для того, щоб задовольнити свою потребу. Поки я буду збирати на 10-й айфон, вийде вже 11-й, і мені вже 10-й не потрібен. Тому мені потрібно це зараз і швидко. Це проблема всього суспільства чи лише молоді? Ні, здебільшого це молоді стосується, тому що старше покоління, воно звикло все ж таки збирати гроші і відкладати.
Які взагалі причини виникнення кредитної залежності? Чому все ж таки, маючи борги, маючи не один кредит, люди все одно йдуть оформлювати інші? Ну, давайте спочатку розберемо, що таке кредитна залежність, чим вона відрізняється від того, коли людина просто бере кредит для якихось потреб. Кредитна залежність – це тоді, коли людина живе, віддаючи практично всі зароблені гроші і бере новий кредит, аби щось купити нове, або не нове, там, що її. Це ми говоримо про кредитну залежність. Якщо людина оформила кредит на будинок, на авто і поступово його виплачує, ми не можемо назвати, що ця людина кредитно залежна. Про хворобу можна говорити тоді, коли річ купити в кредит, вона переважає потребу над тим, що це дійсно мені потрібно. І якщо говорити про причини, чому це виникає, то їх досить багато. Якщо не углублятися в психологічні причини, тому що кредитна залежність, не тільки кредитна, будь-яка залежність, формується в перші 3 роки життя. І вона залежить там, від деяких факторів. Якщо там, алкогольна, наркотична залежність і таке інше. Якщо говорити про кредитоманію, то є декілька факторів, які призводять до її виникнення. Перше – це прагнення виглядати, ну, статусно, ким я не являюсь. Тобто не відповідати своїм фінансовим можливостям. Я хочу відповідати якійсь картинці, яку нам зараз пропонують. Потім прагнення жити зараз, а не потім. Тобто задовольняти потреби тут і зараз, не думаючи про те, що буде завтра. Любов до шопінгу. Да? Щось купувати. Особливо, коли шопінг піднімає настрій. Це також може призвести до кредитоманії. Невміння порахувати свої достатки, свій дохід. Так? Відсутність заначки. Тобто, коли людина не вміє це робити. А втрата роботи або втрата здоров'я, тобто якихось таких факторів форс-мажорних, що призводять людину до того, що їй потрібно гроші швидко на операцію, на те, щоб прокормити свою сім'ю. І, звичайно, інші залежності, як я вже казала, алкогольна, наркотична, можуть призвести і до кредитоманії. Чи можемо ми до ФОПів теж ось це поняття підчепити, так би мовити, як кредитоманія, коли ФОП бере один кредит, потім другий, щоб погасити перший кредит. І таким чином весь час він бере кредити не перший рік. Не задля того, що це так хочеться, а задля того, щоб він все ж таки вижив в сучасному суспільстві. І якщо він розраховує і він може розплачуватися, то ні, це не кредитоманія. Тобто він так свою кредитну систему розклав, що для того, щоб йому треба взяти. А якщо ми говоримо про те, що людина безконтрольно бере, тоді да, це кредитна залежність. І з ФОПами я би була тут, ну, треба дивитися частний випадок вже кожен окремо. Пане Андрію, до вас звертаються. З якими причинами більше? Мені вже до мене звертаються просто загалом з наслідками, а не з причинами. Причини, як то кажуть, адвоката не завжди, а майже ніколи не цікавить. Мене цікавлять наслідки, які настали. Наслідки – це те, про що ми вже неодноразово тут розмовляли. Це дзвінки, це погрози, це листи різного характеру і дзвінки різного характеру. Тобто я вже працюю з цими наслідками безпосередньо. Якщо це, скажімо так, досудове врегулювання спору, є така стадія, до суда ми намагаємося, якщо має такі можливості клієнт, намагаємося до суда врегулювати цей спір шляхом, мабуть, там, реструктуризації якоїсь в дуже виключних випадках це може бути. Загалом на досудовий шлях вирішення спору практично жодна ця контора просто так сама по собі йти не хоче, і нам доводиться скаржитися, доводиться в тому числі по телефону з ними вірно спілкуватися, тобто досягати цієї мети, даби вийти на стадію досудового врегулювання. Та другий блок – це саме судовий розгляд, якщо справа дійшла до суду, це вже чисто юридична робота судового розгляду, представництва інтересів, будь-то позивача або відповідача. Якби так. Пані Лесю, окрім юридичних наслідків, які ще існують наслідки вже з точки зору психології від кредитоманії?
Якщо ми говоримо про психологічні наслідки, то це погіршення емоційного стану, це стан депресії, це, можливо, думки суїцидального характеру, особливо, якщо є дуже великий тиск на саму людину, на її сім'ю. Це погіршення стосунків у сім'ї, а, можливо, і розрив цих стосунків. Ну, напевно, такі загальні такі проблеми. Якщо не про наслідки, якщо про пересічного громадянина, про звичайну людину, чи існує психологічний портрет людини, котра може стати кредитозалежною? Якщо казати про типажі, то є деякі риси характеру, які можуть бути схильні, так, люди до того, щоб брати кредити. Це люди, як правило, ті, які не економні. Тобто не звикли економити і жити на широку так ногу. Да? Неощадливі, ми можемо сказати. Або така риса характеру, як наївність. Ну, тобто довіряти, не перевіряти, да? Наївні утримувачі їх називають. Або безрозсудні, безтурботні, так? Безпринципні. І є, якщо ми говоримо про, коли людина оформлює кредит, люди в цих організаціях, вони чітко знають ці типажі. І розмова з ними будується згідно того, який людина зараз типаж. Якщо вони чітко характеризують людей, що ця людина не поверне кредит і все одно їй дають. Тобто є люди, які беруть кредити, завідомо знаючи, що вони повертати не збираються. І в установах про це також знають і дають їм. Навіщо установи дають гроші, знаючи, що вони їх не зможуть повернути? Чи зможуть з юридичної точки зору? Я вам скажу з практичного досвіду. Такі кредити, ну, загалом зараз, я так розумію, йдеться питання про картки з кредитним лімітом та мікрофінансові організації. Тому що кредит якийсь значний, ну, більше, скажімо так, більше 20-25 тисяч гривень, отримати просто так пересічному громадянину все таке складновато буде в одній організації. А таким чином дають кредити, оскільки все-таки є у них дієві, будемо казати прямо, дієві методи, як можна ці кредити повернути, мабуть, не з цієї особи, а з її оточення. А може і з цієї особи так само повернути, мотивуючи її на пошук цих грошей. Це вже є суто кредитоманія, тобто щоб особа тільки жила на погашення цих кредитів. Більше в неї не має бути ніяких взагалі інтересів, ніяких потреб, тільки кредити. Тобто брати один кредит, щоб погасити інший кредит. І так далі. А чи можна кредитоманію назвати таким собі способом знизити тривожність щодо бідності? Так, можна назвати. І це також характерно для нашого суспільства, тому що якщо ми розглянемо, як історично ми формувалися, що переживали наші бабусі, дідусі, і ще три покоління буде пам'ятати цю інформацію. Голод, війна, і зараз ми в стані війни. І це, звичайно, формує, ну, такий страх, тривогу про те, що як, на що я буду жити, чи вистачає мені грошей. Тобто наше суспільство більш схильне, ну, скажімо, мати тривогу стосовно свого майбутнього. Ми знаємо, що яку ми пенсію отримуємо, так? Тому людина намагається такий знизити рівень тривоги, який виникає в неї стосовно, а як я взагалі буду, чи забезпечений я, чи ні. Якщо така життєва ситуація, і все-таки людині потрібно взяти кредит, без цього ніяк, що ви порекомендуєте в першу чергу зробити? Я думаю, першочергово треба відповісти собі на питання, на що я хочу взяти цей кредит. Або купити якийсь непотрібну собі річ, чи мені дійсно це зараз необхідно, життєво необхідно. Якщо це не життєво необхідно, то навіщо? Якщо це все ж таки залежить від цього життя, там, на операцію, щоб якось якийсь час проіснувати. Це інше питання. Друге, потрібно задати собі питання, скільки я заробляю і скільки я буду віддавати кожного місяця, аби виплатити цей кредит. І це потрібно питати, прорахувати самостійно, а не в банку.
Тому що в банку скажуть, чи в тій організації, де людина збирається брати кредит, їй скажуть, що там безстрокове, або якісь канікули, або ще щось, багато там уловок, так? Тобто людина сама повинна це розрахувати. І третє, це все ж таки, якщо ви наважуєтесь брати, розумієте, що вам це зараз життєво необхідно, то уважно читати, яка річна ставка, які умови цього кредитування. Пане Андрію? Я повністю згоден з думкою пані Олесі, особливо з того питання, чи взагалі потрібен цей кредит чи ні. Тому що ну, в більшості випадків він абсолютно не потрібен був в самому початку. Перший, який взяли, із якого все починається, він був на якусь дурню. Бувають виключення, там хвороба, так, я не спорю, але це ключове. І другий момент, якщо все-таки ж ви взяли цей кредит, я маю надію все-таки, що та особа, яка має намір взяти кредит, вона звернеться все-таки до нормального банку, якому є, як би то ні було, юридичний відділ та спеціалісти, з якими можна просто поспілкуватися, прийти в той же банк і щось хоча б вияснити, з ними можна вести листування нормальне. Обов'язково підписувати та отримувати всі документи, які формує цей співробітник. Тобто, як правило, навіть під звичайну кредитну картку формується цілий пакет документів, так званий договір приєднання. Тобто, це не договір в нашому розумінні, як договір, сторони, дата, підписи. Ні, це багато документів, які в сукупності складають договір. От треба всі ці документи зберегти, та ні в якому разі їх ніде, ну, тобто, як документи на квартиру. От всі бережуть, от точно так же берегти і ці документи на цей кредит. Тому що, коли постане питання, що хто платив, які сроки, які суми. Тобто ми будемо звертатися в першу чергу до тих документів, які були оформлені першочергово цьому банку. Щодо прорахунку оплат, як це вірно робити. В принципі, банки, якщо на початку видають кредит, вони роблять цей прорахунок. І в першу чергу треба самому порахувати, а в другу чергу, що також є невід'ємною чергою, треба чітко слідувати тим умовам, які викладені в розрахунку сплати за кредитом, там по-різному можна називатися, але частіше це якась табличка. Тобто місяці прописані, сума платежу, до якого числа платиш. Все, це як аксіома. Вони сталі чи ні, якщо, наприклад, інфляція в країні? Якщо ми, ну, різні кредити бувають, розумієте? Якщо ми кажемо про самі типові, скажімо так, ситуації, з якими стикаються всі наші співвітчизники, це картки з кредитним лімітом, ну, частіше за все, та невеликі кредити готівкою, беззалогові, беззалогово, в общем-то, то там інфляція не враховується, я не бачив такого. Там, ну, там маю вас завірити, що там вистачає, на чому можна вам накрутити відсотків, пені штрафів і без інфляції. Не треба нічого особливого там їм видумувати банкам. Все це у них діє дуже, дуже, дуже швидко наростають ці проценти, та проблеми з цим у них нема. Чому люди, знаючи про великий відсоток, що вони інколи повертають півтори суми тієї, яку брали у банку або у фінансову установу, все одно беруть ці гроші, знаючи, що невигідно? Ну, таке питання риторичне, чому вони беруть? Ну, дивимося пункт вище, про причини, да? Що змушує людину брати. Це залежність її чи необхідність, життєва необхідність? Страху тут немає у поверненні. Страху у поверненні – ні. Тобто в момент, коли людина бере, вона не усвідомлює всю проблему. Яка може бути згодом. Так. Щодо кредитних карток з лімітом, які ви вже згадували, вони є майже усі, хто користується послугами банку. Як втриматися від спокуси, зняти, або не зняти, а просто розплатитися карткою кредитною? Напевно, до мене, да? Так. Як втриматися. Дуже важко втриматися, да? Коли вони є, наче вони тут легкі, доступні. Легше просто їх не брати, цю картку. Ну, тобто відмовлятися, коли вам пропонують, я знаю, що також, коли отримувала я заробітну плату, мені додатково дають там карточку, так, з кредитним лімітом. Це не свої гроші, як там наша пословиця, так? Беремо чужі, а даємо свої. От про це пам'ятати. Які маніпуляції існують, власне, у кредитуванні? І кешбек може бути маніпуляцією, щоб брати ще більше грошей? Я
з власного досвіду скажу, і юридичного, і просто як також споживача цих послуг. Я в плані кешбеку не вбачаю тут ніякого шахрайства або якихось маніпуляцій. На мою думку, це прогресивна, насправді, дуже опція. Та що стосується кешбеку, тут нічого страшного немає, не стикався ще. Щодо маніпуляцій, які існують? Єдина маніпуляція, що, можливо, не все то золото, що блищить, майже весь кешбек, там, ну, ви на себе назбираєте якусь суму кешбеку, він підлягає оподаткуванню для того, щоб його вивести, цей кешбек, і розрахуватися цим кешбеком. З нього буде вирахований податок в розмірі, якщо не помиляюсь, близько 30%, точно вам не скажу. Маніпуляції, ну, крім як маркетинговий хід, який просто людей мотивує скористатися послугами того чи іншого банку, ще один, тобто у нас більше кешбек, а у нас там такі кешбеки, ну, можливо, так, але більше цього ні. У нас ще є одне запитання з приводу виконавчого напису нотаріуса. Що це таке? Оце дуже проблемне питання, воно стосується в першу чергу тих, у кого вже є заборгованість по кредитам діючим, неважливо, будь то МФО, чи картка з кредитним лімітом, чи кредит готівкою, немає різниці. Наразі в Україні діє, на мою думку, незаконна повністю схема, і це не тільки моя думка, це судова вже практика, яка дійшла до Верховного суду України. Саме з Верховним судом України було визнано подібні дії нотаріуса незаконними. А полягають вони в тому, що нотаріус бере на себе, ну, в випадку кредиту, бере на себе як так, зобов'язання, мабуть, перед своїм замовником. У вчиненні такого документу, винесенні такого документу, як виконавчий напис нотаріусу. Тобто, простими словами, це нотаріус своїм підписом завіряє, що цей клієнт – боржник цього банку і винен саме оцю суму. Цей документ після того, як нотаріус його виніс, це є ключовим, що саме нотаріус виніс незаконний документ, звертається на виконання до приватного виконавця, який зараз у нас, ну, достатньо. І приватний виконавець вже на виконання цього документу, який видав нотаріус, вчиняє виконавчі дії, передбачені законом. Серед них можуть бути і арешт карткового рахунку, і на практиці зняття коштів з карткових рахунків абсолютно безпідставне та незаконне, навіть з пенсійних буває, які взагалі не можна арештовувати по закону, якби накладається на них арешт, блокуються кошти, списуються, тобто робиться, що заманеться нотаріус. Оце проблема. Проблема в тому, що саме оскарження цього питання, воно потребує коштів. Я навіть не берусь тут, не кажу про роботу адвоката, скільки це коштує, скільки у нас є безоплатна правова допомога. Ну, в більшості випадків необхідно клієнту, даному позивачу в даній категорії справ, треба сплачувати судовий збір. Судовий збір у нас 840-80 гривень плюс 420 гривень 40 копійок. Тобто 1261-20-40 копійок. Оце є проблема, оскільки не всі мають цих коштів, щоб оскаржити, ефективно оскаржити це питання. Воно 100% оскаржується, 100% визнаються ці дії незаконними, все повертається. Навіть можна подати позов про відшкодування витрат, які особа затратила на правову допомогу, моральну шкоду. Але це вже згодом, а оскаржити треба зараз, і треба зараз платити цей судовий збір. І далеко не у всіх випадках можна просити суд, щоб відстрочили або звільнили від сплати судового збору. На це підстави. У нас залишається одна хвилина. Давайте як підсумок. Тож, чи можна самостійно позбутися кредитоманії і, власне, як це зробити? Самостійно, на жаль, не можна. Це як, чи можна самостійно кинути там алкогольну залежність чи наркотичну. Дуже важко. Тобто потрібна психологічна допомога обов'язково. Чи є в нас зараз ті установи, які надають таку психологічну допомогу? Ні. Тобто треба звертатися до соціальних служб, ну, як такої, там, тренінгів, які б допомагали. Хоча за кордоном такі є вже групи підтримки. Зараз у нас такі групи підтримки тільки самоорганізовані на сайтах деяких, да, де люди кучкуються, скажімо, з однією проблемою. Тобто, першочергово звернутися до адвоката, якщо це потрібно, якщо вже, ну, там виникають труднощі, і звернутися до психолога або соціальних служб. Тобто самостійно? Ні. Ні.
Друзі, пам'ятайте, що ось таку проблему, кредитоманію, самостійно не вилікувати. І радимо вам все ж таки перед тим, як брати, дійсно задати ті питання, про які сьогодні ми говорили в нашій програмі «Між нами». Сьогодні ми говорили про те, чому, маючи борги, запоріжці продовжують брати кредити, і про те, що ж таке кредитоманія. З нами були Андрій Тимошенко, адвокат Ради адвокатів Запорізької області, та Леся Залановська, кандидат психологічних наук, психотерапевт, доцент Національного університету Запорізька політехніка. Дуже вам дякуємо. Дякую вам. В студії працювали Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону. Думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».